квітні цього року делегація за участю представників 8 університетів Дніпра вперше за часів Незалежної України відвідала з робочим візитом Федеративну Республіку Бразилія. Візит став історичною подією. Саме про це говорили 11 травня цього року члени делегації на прес-конференції в інформаційній агенції «Міст». Це настільки важливий для нас шаг, тому що всім відомо, що в Латинській Америці, в першу чергу Бразилія, знаходиться одна з найбільших представительських таких діаспор України за рубежом. И несмотря на то, что, конечно, с диаспорой мы поддерживаем какие-либо отношения, есть возможности и обучения для закордонных украинцев, да, и особенности поступления граждан Украины, которые закончили школу за рубежом, есть свои моменты. Мы совершенно не уделяли внимания именно бразильским студентам для того, чтобы приглашать их на обучение в Украину. А связи между Бразилией и Украиной у нас развиваются очень активно. У нас есть научное сотрудничество, у нас есть сотрудничество в области аэрокосмического комплекса. Мы не будем говорить об Алькантаре, о других моментах, но есть проекты великолепные, которые действительно показывают о том, что сотрудничество проходит на всех уровнях. Надеемся, что действительно то, как были представлены вузы Днепропетровской области, что было представлено и сделано в рамках и самой большой крупной конференции в Латинской Америке ФАУБАИ, где приняла вся делегация участие, и на выставках в Сан-Паулу и в Рио даст те плоды и результаты для развития нашего совместного образовательного сообщества, для развития наших отношений в области гуманитарного направления. Основними темами зустрічей на виставці в бразильських університетах та фундаціях було забезпечення інтернаціоналізації, вищої освіти, спрощення міжнародного обміну студентами та викладачами, а також пошук партнерів для виконання спільних наукових та освітніх проєктів. Про це домовлялися представники 8 дніпровських вишів, зокрема Сергій Холод, проректор з організації та розвитку науково-інноваційного процесу, та Тамара Іщенко, директор департаменту міжнародного співробітництва університету імені Альфреда Нобеля. На сьогоднішній момент у нас вже є 3 підписаних договори з бразильськими университетами. Это Федеральный университет Сан-Паулу, Федеральный университет Рио-де-Жанейро и Федеральный университет ABC. Кроме того, ФАУБАИ явился источником для контактов и договоров с американскими, и также у нас есть голландский университет, который согласился с нами подписать договор. Почему Бразилия, почему ФАУБАИ? Дело в том, что в Бразилии Министерство образования уже давно поставило задачу своим университетам вывести их на новый уровень интернационализации. Это то, что прописано в нашем новом законе про освиту, и поэтому нам есть многому чему поучиться у наших бразильских коллег. Были презентации, посвященные процессу интернационализации, оценке качества интернационализации. Великая освітянська конференция ФАУБАИ 2018, яка є однією з найбільших конференцій у світі, не лише в Латинській Америці. Найголовнішою складовою частиною цієї конференції було те, що цього року її відвідала рекордна кількість людей – 753 особи з понад 50 країн світу. Це дуже важливо і дуже суттєвий внесок в цю делегацію зробила саме делегація з України, яка була представлена понад 30 делегатами, які були зареєстровані і дійсно відчули всю ту атмосферу, ту неповторність, яка була безпосередньо на конференції. Тематика конференції була достатньо широка і кожен міг обрати собі кожного дня того спікера, який він хотів почути і з ким хотів поспілкуватися. Найголовніше, що ця конференція є відкритою не лише для країн Латинської Америки, а також велика кількість країн Західної Європи була присутня. З іншого боку, дуже інша складова частина, стосовно якої, в принципі, були найголовніші акценти нашої делегації, це міжнародна рекрутингова відповідне зібрання, яке було у Ріо-де-Жанейро один день і 2 дні було у місті Сан-Паулу. Під час відповідної конференції і відповідних заходів вдалося досягти практично небачених результатів. На сьогодні загалом вся делегація університетів отримала понад 600 контактів абітурієнтів, які дійсно сфокусовані на Україні, як на країні, в якій є можливість отримати якісне навчання і за достатньо невисокі кошти. Вагомий внесок у забезпечення візиту зробили почесне консульство Бразилії в Дніпрі під керівництвом пана Олега Василенко та друга за рейтингом в країні рекрутингова компанія «Світ освіти». Ми розробили общу концепцію поїздки і відібрали кращі вузи, з якими ми підтримуємо робочі відносини. І також нашу ідею підтримав
была поддержана главой Днепропетровского областного совета Глебом Прыгуновым, который активно включился в процесс налаживания связи с бизнесом, с органами местного самоуправления в Бразилии. И главное было спланировать поездку так, чтобы мы могли поучаствовать как в конференции, так же и провести свое время на выставках. По итогу мы узнали, что около 200 тысяч бразильских студентов ежегодно покидают Бразилию для обучения в других странах. И Украина для них еще вовсе была неизведана. Поэтому я считаю, что мы установили достаточно много связей там, і це дасть свої результати в будущем. Також учасники візиту для спільної роботи над проектами домовилися створити освітній консорціум, який вже у травні розпочне свою діяльність. Дуже швидко ми вважаємо, що у травні місяці ми закроємо це питання, вже зустрінемось, будемо розмовляти як не три незалежних або чотири університети, а вже в єдиному консорціумі Дніпровських вузів.